У Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка через критично низькі температури гинуть унікальні тропічні рослини, більшість з них занесені до Червоної книги. Аби їх врятувати, колектив прийняв рішення організувати збір коштів для придбання палетів для власної котельні. Як допомогти врятувати оранжерею – дивіться далі у сюжеті. У цій оранжереї зібрані найрідкісніші види тропічних рослин. Серед них орхідея Катлея і хижий Непентес. Середня температура для цих видів становить 18-20 градусів тепла. Зараз тут в оранжереї максимум 11. І якщо нічого не вдіяти, то їх чекає така сама доля, як і цих красунь. З 4000 видів унікальних рослин, що ростуть в оранжереї, більшість у природі вже не знайдеш. Колекцію збирали з усього світу, починаючи ще у 70-х роках. А у 1999 році вона набула статусу національного надбання. Цінність цієї колекції полягає в тому, що в нашій колекції саме є багато рослин, які були зібрані в тропіках, в місцях природного зростання. І зараз кожна оцінити, у цих рослин немає матеріальної цінності, тому що якщо їх буде втрачено, їх відновити буде неможливо. Працівники оранжереї, щоб пережити холоди, палять пічки, вмикають обігрівачі та навіть планують розводити багаття у залізних бочках. Співробітниця відділу тропічних рослин Ірина Марчук каже, що деякі рослини вже почали хворіти через занадто низьку температуру. Найвразливіші до таких холодів – орхідеї. Більшість орхідей зараз страждають. Було б класно, якби орхідеям було більше тепла. Ось бачите жовті листя, це було холодно. Я гадаю, вони зараз в цьому році квітувати не будуть, тому що дуже-дуже холодно. Ботанічний сад через війну тривалий час був зачинений, тому втратив значну частину прибутків від продажу квитків, а державного фінансування не вистачає на покриття всіх витрат. Тому співробітники разом із благодійним фондом створили проєкт «Тепло для оранжереї», щоб зібрати кошти для збереження тропічних видів. Було прийнято рішення долучати громадськість. І 13 жовтня ми розпочали проект «Тепло для оранжерей», для котрого благодійним фондом «Pelican Leaf» був створений окремий рахунок. І на цей рахунок гроші заходять тільки для забезпечення теплом оранжерейного комплексу ботанічного саду. Наразі вже зібрали понад 2 мільйони гривень. І один з них витратили на придбання спеціального біопалива – пелетів для котельні ботсаду. Денна потреба пелетів за нульової температури повітря – щонайменше 5 тонн. Тоді в середньому обігрів обходиться десь в 65 тисяч гривень на добу. Сума, наша кінцева мета – це 10 мільйонів. Ця сума взялася з багаторічного досвіду використання цієї технології. В день ми спалюємо від 4 тонн до 7, залежно від температури. Тобто, якщо температура мінус 10, це буде 7 тонн пелетів на добу. Також ботсаду потрібен генератор, що буде забезпечувати роботу циркуляційних насосів. Кожен охочий може допомогти врятувати рослини своїми донатами. Реквізити та звіти можна знайти на офіційному сайті ботанічного саду імені Миколи Гришка. Вікторія Бєлік, Дмитро Танінков, новини «Правда тут».